Зараз бій на один удар. Ні, бій на два. На один не дозволено. Бій на два удари. З кожним має бути 10 атак. Тобто, я наношу два удари, ти наносиш два. Раз, два. Я наношу два. Пішов. Пам, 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 пам. Вистріч, вистріч. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Кожного дня спортсмени мають 6 годин тренувань. 3 години ранішні тренування і 3 години вечірні. Зараз спортсмени відпрацьовують рукопаш за версією легкий контакт. Увечері на них чекає ще 3 години відпрацювання версії дозований контакт. Стали, стали, стали. Мозку йде наступний. Наразі я готую дітей по легкому контакті. Це от зараз діти демонструють. Заняття проходять 8 днів. Вони займаються кожного дня з легкого контакту по 3 години, кожен ранок. Ввечері 3 години по дозованому контакту. Це в нас основний тренер Гаррі Миколаєвич. Навчально-тренувальний збір організувала для спортсменів Хмельницького, Старокостянтинова та Летичівського району. Школярка з Меджибожа Любов Чорна займається рукопашним боєм рік. Дівчина каже, рукопаш вибрала свідомо. Як себе захистити і так в подальшому житті знадобиться. Юнак зі Старокостянтинова Ігор Ляшук каже, в своїй спортивній школі не зміг би підготуватися краще. Тут більше людей і всі сильніші за нас, і ми так стоїмо з ними і тренуємося. Тренування, каже тренер-інструктор школи «Самсон Право» Вероніка Осідлевич, інтенсивні. Вони стараються, виходять з залу мокрі, скажімо так, в обід відпочивають, видно, замучені, але я за результат зможу сказати лише після чемпіонату України. Важкі, дуже важкі. Крім відпрацювання техніки рукопашу, спортсмени ще мають тренування з легкоатлетичного кросу, силових вправ, гімнастики, всього того, що потрібно у процесі підготовки до змагань. Хорошо, побіжав. Встретив. Чемпіонат України відбуватиметься за 4 версіями рукопашного бою: сутички за правилами легкого та дозованого контакту, а також ката зі зброєю та без неї. Техніки усіх 4 версій спортсмени мають встигнути опанувати за тиждень. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.